Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Наша команда вже готова розказати вам про головні події на цю годину. Приземлили 8 дронів камікадзе. Військові повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною всі безпілотники, які запустили окупанти. Попередньо це були «Шахід-136». Важкою ніч була і на Нікопольщині, зазначили в обласному управлінні ДСНС. Рашисти знов тероризували мирних мешканців. Вони 7 разів обстріляли з важкої артилерії та ураганів Марганецьку та Нікопольську громади. Найбільше постраждав Нікополь. У місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих. Більш ніж 500 вікон та 7 покрівель мають відновити комунальники Дніпра у будинках, що постраждали від ракетного удару 17 листопада. Поблизу місця падіння ворожої ракети зазнали руйнації 15 багатоповерхівок. У жилсервісі, який їх обслуговує, зазначають, наразі вже полагодили 5 покрівель, ще 2 завершать до кінця цього тижня. Водночас з будинків ОСББ постраждав через російську атаку лише один. У міськраді кажуть, вже замінили там 670 квадратів покрівлі. Незабаром поміняють ще 81 вікно та 18 міжкімнатних дверей. Ремонтні роботи планують завершити до 12 грудня. Було встановлено більше, ніж 1350 квадратних метрів вікон. Тож заміна буде закінчена, якщо не буде яких перешкод, може мешканців, кого не буде. Так взагалі планується до кінця цього тижня. Це більше, ніж 500 одиниць вікон. Це, може, були б десь, які скоріше були б виконані роботи, але відключення світла також на це впливають. Міська рада привезла 10 комплектів для відновлення віконних блоків. Це фанера, дошки, бруски, поліетиленова плівка та плащ та тентова тканина. Мешканці отримали по необхідності дані матеріали та провели латання дир у вікнах. Після цього обстежили місця загального користування та квартири. Зараз подані документи до центральної адміністрації, до адміністрації центрального району Дніпровської міської ради на предмет складання дефектних актів по квартирам та місцям загального користування. Водночас в департаменті житлово-комунального господарства Дніпровської міськради нагадали, куди в таких випадках слід звертатися дніпрянам по допомогу. Контакти жилсервісів 514, міської аварійної служби, цілодобового контакт-центру та єдиної гарячої лінії мерії на ваших екранах. Графіки не діють. На Дніпропетровщині знов екстрені відключення. Енергетики працюють, аби відновити систему після ворожих ударів. В «Укренерго» заявили, що країна може повернутися до планових відключень вже цього тижня. Це стане реальним, коли знизиться дефіцит потужності в енергосистемі і можна буде кожні 4 години відключати одну з 3 груп споживачів. Зробити свій внесок у стабілізацію ситуації по силах і жителям Дніпропетровщини. Для цього потрібно максимально заощаджувати електрику. Замість тролейбусів та трамваїв – маршрутки. 7 грудня через дефіцит електрики у Дніпрі знов не працюватиме міський електротранспорт, повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Водночас автобусні маршрути за напрямками руху електротранспорту додатково посилили. У відомстві наголосили, інформуватимуть про будь-які зміни у роботі трамваїв і тролейбусів. Дніпровські комунальники здають екстерном іспит з предмету «Як вижити під час блекаута». Відпрацьовують алгоритми взаємодії між службами при масштабному знеструмленні. На міських котельнях та станціях водовідведення встановили дизельні генератори. Вони у разі аварійного знеструмлення дозволять підтримувати систему опалення. Зокрема, циркуляцію води в трубах, аби мережа не розмерзлась. Генератори забезпечать роботу каналізаційних станцій міста. Автономні джерела живлення вже підключені і пройшли випробування. Зараз вона повністю підключена, опробована, і котельня працювала на ній десь близько 2 годин під час випробування. І зараз при випадку блекауту
можемо на ній працювати скільки завгодно, було б паливо. Підприємство вже знає і свої слабкі місця, на які були виявлені ці недоліки, були усунуті за цей проміжок часу. Тому сподіваємось, що підприємство і наступного, не дай Боже, що таке станеться, пройде цей складний етап без якихось значних труднощів. Генератор для захисників. Представники громадської організації «Відродження традицій Дніпро» організовують благодійний марафон. На ньому збиратимуть кошти на потреби ЗСУ. Віра Танська та Дмитро Ступішин започаткували організацію, щоб популяризувати серед українців забуті традиції. Волонтерять від початку повномасштабного вторгнення Росії. Задовольняють різні запити військових – від продуктів та подушок до автомобілів та джерел живлення. Наразі до Дня Збройних Сил України влаштовують концерт та аукціон. Мають на меті зібрати 150 тисяч гривень на генератор. Запрошують усіх у суботу, 10 грудня о 13:00 за адресою вулиця Передова, 775А. Буде ярмарок, будуть смаколики всякі різні, можна буде поїсти, погуляти, задонатити на ЗСУ обов'язково і потанцювати разом з нами під українські пісні. Буде діджей, будуть цікаві артефакти з передової, хлопці передавали нам, і будуть сюрпризи від наших місцевих рукодільниць, які будуть передавати теж лоти на аукціон. Плануємо поставити чучело Путіна, його спалити куль. У нас не було масляної. Ми будемо дозволяти над ним бити його. Все, що хочете, робіть, а потім спалити. Попри війну, у Дніпрі облаштовують нові зупинки. Незабаром у місті з'являться 9 сучасних комплексів для очікування громадського транспорту. Їх створюють за одним проєктом і встановлюють у місцях, де просили дніпряни. Навколо зупинок комунальники впорядковують територію, монтують спеціальні стовпчики та урни-відбійники, аби убезпечити людей від ДТП. Зупинки скляні, однак, наголошують у профільному департаменті міськради, жодної небезпеки для містян немає. Оскільки скло загартоване і при пошкодженні розсипається на невеликі друзки, що унеможливлює отримання травми. На даний час проводяться роботи з монтажу їх, виконуються роботи з монтажу монолітної плити під фундамент зупинки та монтується сама конструкція. Вони довговічні, їх виготовляють гарячого цинкування, вони не ржавіють та мають елементи інклюзивності для людей з обмеженими важливостями, тобто мають тактильну плитку, пандуси. 70 сучасних ноутбуків отримали соціальні працівники Дніпропетровщини. Техніка від міжнародних партнерів управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Соціальний захист області – справжній цивільний фронт. Щодня чимало фахівців працюють для людей, лише переселенців у нашому регіоні – понад 360 тисяч. Плюс до того потрібно опрацьовувати і потреби місцевих жителів. Ноутбуки дозволять працівникам соцзахисту ефективніше та швидше виконувати свою роботу. У квітні-травні, коли в нас було велике навантаження, одночасно зверталась велика кількість людей на реєстрацію як внутрішньопереміщені особи, соціальний захист працював майже цілодобово у три черги. Наразі ми передбачаємо, якщо буде блекаут, то також такі мобільні персональні комп'ютери дають можливість швидше працювати у різних місцях, і тому ми маємо надію, що соціальний захист витримує свій цивільний фронт саме в нашій області, і ніяких зволікань в роботі цього напрямку в нас не буде. Було согласовано з обласною адміністрацією, куди ці лептопи підуть, для того, щоб ці департаменти соціальної захисту могли улучшити свою роботу для того, щоб оказання допомоги населенню, переселенцям і непереселенцям, пострадавших від конфлікта, які звертаються в ці департаменти за допомогою. Ноутбуки отримали управління соцзахисту населення Дніпровського, Криворізького, Нікопольського, Синельниківського та Кам'янського районів. Тішаться нові техніці, бо вона суттєво розв'яже руки працівникам під час відключення електрики. Ноутбуки портативні, а значить, зможуть функціонувати ще кілька годин після знеструмлення. Також їх можна буде брати із собою додому чи працювати там, де є електрика.
Люди йдуть, світло є чи нема, люди йдуть. Люди, багато запитань, ми зможемо їх вирішувати. Ми зможемо бачити інформацію, те, що у нас ще є в комп'ютері. Відповідати на їхні питання, бо без електрики ми ж нічого. Всі програми, вони комп'ютеризовані. Зараз вже ми відійшли від бумажняних журналів і все залежить від електрики, від техніки. У нас в районі більше, майже 20 тисяч переселенців. Так. І кожного тижня вони, кількість їхня тільки збільшується. Тому це дуже вагомий внесок. І ще одна інформація на сам кінець. У Дніпрі перекриють проїзд вулицею Гоголя поблизу будинку номер 14. Про це повідомили у департаменті благоустрою міськради. Там ремонтуватимуть зливовий колектор. Відновити рух дорогою планують до кінця грудня. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе. Після випуску новин – прогноз погоди. Ми, українці, сильні, вільні та незламні. Перемога буде за нами. Слава Україні!